Доброго дня, 17 година. Ми продовжуємо розповідати про події понеділка, 25 березня. В студії ведуча Світлана Поробок. До кінця цього робочого дня можна подати заяву до Державного реєстру виборців про зміну місця голосування на виборах. Про це розповіла голова окружної виборчої комісії номер 187 Аліна Березденюк. Наша знімальна група побувала під кабінетом Держреєстру виборців у Хмельницькій міській раді. У міській раді черга до кабінету Державного реєстру виборців. Люди приходять, щоб тимчасово змінити місце свого голосування на виборах президента. Пенсіонер Василь Поліщук прийшов, бо не отримав повідомлення на вибори. Я прописаний в квартирі вже 15 років, а немає, повідомлення не прийшло. А минулі роки, як ви, вас приходили повідомлення? Звісно, проходив, так. Да. А цього року не прийшло? Да. І тепер заставляють ще копію, що я повинен йти. Це їхня помилка. Нехай вони, я їм приявляю паспорт. Пожалуйста, виписуй. Голова окружної комісії номер 187 Аліна Березденюк каже, щоб тимчасово змінити місце голосування, потрібно написати відповідну заяву у Державному реєстрі виборців. Також до заяви прикріпляєте ксерокопію паспорта, перша, друга сторінка прописка, і також прикріпляєте документ, який мотивує необхідність зміни вашого місця голосування. Тобто це може бути відрядження, це може бути довідка якась з роботи, це може бути, якщо ви член комісії, посвідчення про те, що є ви членом комісії, цей перелік не є вичерпний, але ви маєте мотивувати, чому ви змінюєте місце голосування. Подати документи потрібно не пізніше, ніж за 5 днів до виборів. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник, новини Поділля-Центр. Підозрюваного у педофілії затримали вчора неподалік села Плесна Шепетівського району. Про це повідомила прес-секретар головного управління Нацполіції Хмельницької області Інна Глега. За її словами, до правоохоронців звернулися батьки 11-річної дівчинки, яку зґвалтували. Підозрюваного поліція затримала. Наразі ведуться слідчі дії. Хвилиною мовчання та вшануванням пам'яті загиблих під час Другої світової війни відзначили 75-річчя звільнення Хмельницького від нацистських загарбників. Біля міського меморіалу «Вічний вогонь» жителі обласного центру та ветерани війни поклали квіти. Подробиці далі в сюжеті. В обласному центрі відзначають 70-річчя визволення міста. Почесний громадянин Хмельницького Григорія Таванюк згадує місто в часи окупації як суцільний концтабір. Як прийшли на нашу територію, хотіли нас поработити, але однак ми не давалися, допомагали партизанам всім, били їх днем і ночі. Голова Хмельницької ради ветеранів Мунір Садиков воював в Афганістані. Він також прийшов вшанувати визволителів Проскурова. Чоловік каже, 75 років – це велика дата. 3200 чоловік погибло. 42 національностей. 3200 чоловік загинуло, 42 національностей при звільненні міста Хмельницького. В той час 8 концтаборів було на території Хмельницького. 117 тисяч чоловік німці вигнали на примусові роботи. На примусові роботи. Володимир Купратий, голова обласної спілки ветеранів, каже, саме в цей день естафета слави визволителів України дійшла до міста Хмельницького. За його словами, сьогодні на Хмельниччині проживає менше тисячі учасників Другої світової війни. Учасників бойових дій періоду Другої світової війни і частини Великої вітчизняної війни в нас на території області залишилось не так вже й багато. Їх залишилось менше тисячі осіб. В Хмельницькому проживає більше 200 осіб, учасників Другої світової війни. За словами Володимира Купратого, у Хмельницькому досі не встановлений пам'ятник визволителям міста. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. Плавні горять у Меджибужі Летичівського району. Сталося неподалік Державного історико-культурного заповідника Межибіж. Про це нам телефоном повідомив директор закладу Олег Погорілець. За його словами, плавні періодично горіли і минулого тижня. На фотографіях, які нам надав Олег Погорілець, видно, як відбувалася пожежа. За словами прес-секретаря Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Олександра Гулька, повідомлення про пожежу до рятувальників не надходило. Більше про площу займання та шкоду, яку завдала пожежа, розповість мій колега Михайло Жила у наступних випусках новин. Від сьогодні на Хмельниччині збільшили протяжність ділянки, де будуть розташовані прилади для вимірювання швидкості руху трукем. Про це повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк.
За його словами, на автодорозі М-12 Стрий-Тернопіль-Кропивницький Знам'янка раніше туркам використовували з 242 до 300 кілометру. Тепер у новий відрізок додали 32 кілометри. Нагадаю, на Хмельниччині використовують 4 прилади туркам. Їх патрульні почали застосовувати з 11 лютого. Сьогодні вночі на вулиці Панаса Мирного у Хмельницькому горіли два легкові автомобілі. Про це повідомив начальник відділу обласного управління з Держслужби з надзвичайних ситуацій Віталій Гриченюк. За його словами, горів «Нісан», від якого полум'я потрапила на поряд розташований легковик «Джелі». Автомобілі вдалося врятувати від знищення вогнем. Ймовірною причиною загоряння став підпал однієї з автівок, додає Віталій Гриченюк. Пляжну зону облаштовують у Хмельницькому на лівому березі річки Південний Буг. Всі роботи завершать до 1 червня, коли офіційно розпочнеться пляжний сезон. Про це розповіла начальник відділу благоустрою управління житлово-комунального господарства Тетяна Цип. Ми плануємо встановити 3 роздягальні, сучасні, нові. Одну з них ми вже встановили на території пляжу. Оновити грибочки. В принципі, не оновити, не зробити ремонт, а встановити нові, більш сучасні, більш гарніші. Також плануємо встановити 3 нових питних фонтанчика. Ще наш перелік робіт до підготовки до пляжного сезону входить оновлення піска. Близько 30 медалей різного гатунку здобули 130 спортсменів Хмельниччини на чемпіонаті України з хендо ВТ у Харкові, повідомляє президент Хмельницької обласної федерації тхендо Сергій Писоцький. Чемпіонат проводився серед юнаків, кадетів, юніорів, молоді та дорослих. За словами Сергія Пісоцького, команди юніорів, молоді і дорослих посіли третє командне місце. У юніорській віковій групі 5 спортсменів Хмельницької області пройшли відбір на чемпіонат Європи, який відбудеться у вересні в Іспанії. Серед молоді на європейські змагання у складі збірної команди України готуватиметься одна хмельницька тхендистка. Нагадаю, чемпіонат України тривав впродовж 5 днів. Спортсмени сьогодні повертаються і завтра ми матимемо змогу поспілкуватися з ними та з їхніми тренерами. Наступний наш випуск вийде в ефір о 20:50, тож до зустрічі!